Коли наркотики важливіші, ніж власні діти, то страшне горе. За таке можна і батьківських прав позбутися, що вже загрожує жінці з Кривого Рогу. Тільки уявіть, 21-річна матуся напризволяще покинула трьох донечок, найменший з яких лише 11 місяців, а сама поїхала до іншого міста. Діти вдома, голі та босі, з відчиненими вікнами, а кругом розкидані ліки та шприци. Найменшу дівчинку госпіталізували у тяжкому стані. Старших доправили до реабілітаційного центру. Наш Олег Ярмолінський відшукав горе матір та поспілкувався з нею. Її розповідь і поведінка надзвичайно обурюють. Розкидані речі, шприци і саморобний пристрій для вживання наркотиків. А серед цього мотлоху троє голодних, заплаканих дівчаток. Мешканці цієї криворізької багатоповерхівки кілька днів поспіль чули дитячий плач. А коли із тіткою малих нарешті відчинили двері, то вжахнулися. Мати покинула дівчаток на призволяще. Важко навіть уявити, що відчували покинуті на декілька днів діти, зачинені у власній квартирі. Вдома їх знайшли голодними, без одягу та наляканими до смерті, адже малеча просто не розуміла, що відбувається та куди поділася їхня матуся. Найменшій лише 11 місяців. Після пережитого жаху вона у лікарні, а дві старші сестрички знаходяться ось в цьому реабілітаційному центрі. Найменша з дівчат до лікарні потрапила у напівпритомному стані. Лише уявіть, у свої 11 місяців вона важить лише 6 кілограмів. Це норма для 5-місячного немовляти. Ребенок поступив в стані середньої тяжкості за счет того, що низька маса тіла. Для 11 місяців 6 кілограмів – це дуже мало. Тобто, фактично, ребенок був голодний. Двоє старших дівчат, яким 3-4 роки, почуваються трохи краще, але сестрам потрібна серйозна психологічна допомога. У них і досі хронічний голод. Діагностується у дівчаток активна потреба, незадоволена була потреба вживання їжі. Тобто, ось, зокрема, буквально вчора зі старшою дівчинкою ми таку вона створила пісочну картину, де, ну, скажімо, це метафорично, вона вистроїла багато фігурок діток і взяла фігурку, як мама вона називала, і вона так метафорично всіх годувала кашкою і потім себе. Сусіди кажуть про те, що коїться у цій квартирі, навіть не здогадувалися. Мати-одиначка майже ні з ким не спілкувалася, і куди вона поділася, ніхто не знає. Їх навіть не слышно було, що вони там вообще є, ці діти. Надзвичайним новинам вдалося розшукати матір Зозулю. Доки її діти збирали останні крихти хліба, 21-річна Катерина була в іншому місті за 45 кілометрів від Кривого Рогу. Жінка вважає, що копи та соцпрацівники незаконно забрали дітей, і вона будь-що поверне їх додому. Моя лична жизнь, і мене взагалі не хвилює, хто і з чого робить скандал. Мене хвилює тільки те, що на даний момент мені потрібно повернути своїх дітей. Ну, розумієте, в чому проблема? Моя дочь порвала паспорт, мені його потрібно відновити. Я мама в декреті, я вже 2 місяці дитячий не отримую. Катерина запевняє, поїхала до Апостолового, щоб відновити документи. Малечу буцімто лишила на подругу, але вона кудись зникла. І тепер мати дуже обурена такою надмірною увагою до себе з боку чиновників та копів. Де її діти, вона намагалася дізнатися телефоном. Скажіть, будь ласка, де мої діти знаходяться на даний момент? Говорю, ви знаєте, що це мій... Слышиш ти, поки ти мені свої контактні, поки ти не скажеш, де ти прописана, говорить, може бути, після цього я тобі скажу, де твої діти. Я скажу, пішла на... Все, бросила трубку. А от копи впевнені, мати десь гуляла. Вона навіть до відділу з'явилася лише за тиждень після виклику. Надала пояснення з цього приводу. Вона пояснила, що свою вину визнає, шкодує про свій вчинок. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною 1 статті 135 «Залишення в небезпеці». Триває досудове розслідування. Дітей Катерина народила від різних чоловіків, і їм, судячи з усього, на малих теж начхати. А от сама мати, хоч і запевняє, що любить доньок, жодного разу їх так і не провідала. Дівчатами опікується лише їхня тітка.